Славутська станція юних техніків славиться у місті своїми досягненнями у судну та автомоделюванні, а віднедавна ще й у авіамодельному спорті. Окрім створення моделей, дітлахи мають тут можливість займатися ще й декоративно-прикладним мистецтвом. Позашкільний заклад з технічного напрямку дає свої можливості розвитку для дітей. Це і як правильно молоток тримати, і користуватися напилком, і пилочкою, і ножовкою. Нещодавно у Славуті завершився чемпіонат України судномодельного спорту серед дорослих та юнаків. Позмагатися за першість вирішили і вихованці станції юних техніків. Довго готувався, модель називається ракетний катер клас L600. Готувався до цих змагань схвильовано. Хочу перемогти, щоб дати для Сюта, щоб він далі розвивався, їздив на змагання і щоб наше місто пишалося Сютом. У таких гуртках дітлахи зазвичай обирають захоплення на все життя і своє майбутнє часто пов'язують з дитячим уподобанням.